В ефірі інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Вікторія Бондар. Вітаю вас. Вибори до трьох об'єднаних тергромад Хмельниччини через запровадження воєнного стану у 10 областях України скасовувати не будуть. Про це повідомляє голова обласного осередку Всеукраїнської громадської організації Комітет виборців України Юрій Ануфрієв. За його словами, голосування проведуть відповідно до графіку 23 грудня. У нас в області воєнного стану немає. У нас, як були намічені вибори в трьох громадах Хмельницької області, Ямпільській, Улашанівській і Новоставецькій, так ці вибори і будуть відбуватися 23 грудня. На сьогоднішній день закінчилася реєстрація кандидатів в депутати і на голів об'єднаних територіальних громад. Юрій Ануфрієв каже, на голову Ямпільської селищної громади зареєструвались 4 кандидати, у Лашанівської громади – 5, Новоставецької – 2 кандидати. На посади депутатів об'єднаних територіальних громад зареєстровано Ямпільська та Улашанівська – 137 кандидатів, у кожній – у Новоставецькій – 92. Сьогодні буде останнє засідання виборчої комісії, де будуть, можливо, якісь уточнення, ще щось. Їм будуть видані посвідчення кандидатів в депутати, і вони після цього, як отримають посвідчення, в них почнеться період передвиборчої агітації. Фінансування 16 проєктів переможців програми «Бюджет участі» розпочнеться з березня 2019 року. На це з міського бюджету передбачили 2 мільйони гривень. Про це повідомила начальник управління економіки Хмельницької міської ради Оксана Новодон. Нагадаю, загалом у рамках програми «Бюджет участі» було зареєстровано 102 проекти. Переможців обирали з-поміж 28 шляхом голосування. Тривало воно з 8 по 22 листопада. В бюджеті міста вже закладено з 1 січня кошти, але воно закладається на управління економіки. А при оточенні бюджету в березневому, ми так плануємо, в березні він буде, будуть ці кошти розподілені між 6 головними розпорядниками. Тобто управління житлово-комунального господарства буде впроваджувати проекти галузі житлово-комунального господарства і так далі. Тобто 6 головних розпорядників отримають кошти фактично в березні. Традиційно найбільше проєктів виграло у галузі освіти. Це 4 проекти, які передбачають створення всіляких дитячих спортивних майданчиків, проведення різноманітних дитячих заходів. Левову частку 3 зайняли проекти культури і ще 3 соціального захисту населення. Нагадаю, програма «Бюджет участі» була створена для залучення громадськості у розподілі частини бюджетних коштів у різних сферах життєдіяльності міста. Контейнери для роздільного збирання відходів встановлюють у Староконстянтинові. Про це повідомив начальник комбінату комунальних підприємств міста Володимир Булич. За його словами, на купівлю таких контейнерів з міського бюджету Староконстянтинова виділили 322 тисячі гривень, 200 з яких наразі освоєно. Контейнери почали встановлювати з 1 жовтня, каже Володимир Булич. Ми з 1 жовтня почали встановлювати контейнери для роздільного збирання відходів на майданчиках, які були передані нам на обслуговування. І з цього моменту ми почали якраз на майданчиках, де розміщені змішані євроконтейнери, розміщувати контейнери для роздільного збирання. Це пройшло рівно ось уже півтора місяця, де ми вже розмістили 22 контейнера. Це на майданчиках, де багатоповерхові будівлі. Але одночасно до цього у нас на обслуговуванні і приватний сектор, де вже розміщено було до цього біля 40 контейнерів. Тобто це незначна ще кількість, ще не всі вулиці охоплені під цим роздільним збиранням, але ми цю роботу нарощуємо. Лікарні, дитячі садочки та школи забезпечені контейнерами під розподільне збирання відходів, додає начальник комбінату комунальних підприємств міста Староконстянтинів Володимир Булич. Село Олешківці Хмельницького району – єдине в області, де жителі спілкуються польською мовою та зберігають традиції західного сусіда. Про це телефоном повідомив генеральний консул Польщі в Вінниці Дам'ян Чарцинський.
Нещодавно були в Олешківцях, ми, делегація Генерального консульства Республіки Польща у Вінниці, але також делегація Канцелярії Президента Республіки Польща разом з паном міністром Адамом Кветковським. Ми були в Олешківцях з візитом. А чому власне там? Тому що це одна з тих сіл, де до сих пір люди розмовляють польською мовою, які зберігають до сих пір польські традиції, польські звичаї. Ну і було природним, що так висока делегація, на один з пунктів, який ми хотіли відвідати, це власне Олешківці. Власне, щоб підкреслити нашу повагу до збереження польської культури і мови. З якої нагоди та як відбувався прийом, дивіться у наступному випуску новин. Хмельницька дитяча стоматологія до кінця цього року змінить локацію із вулиці Подільської 171/1 на Разіна 1, де за цією адресою знаходиться міська дитяча лікарня. Про це повідомив начальник управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради Борис Ткач. За його словами, стоматологія знаходиться в приміщенні житлового будинку, куди важко дістатись через незручну транспортну розв'язку. Борис Ткач додає, переїзд покращить умови прийому пацієнтів. Це дійсно так. Однозначно дати ще поки що назвати не можемо, але ну, впевнені на 99%, що це буде в цьому році. Наразі завершується, на етапі завершення, ще буквально день-два, завершується ремонт приміщення. Це буде одне крило поліклініки дитячої лікарні. Після цього ще потрібно буде монтаж нового обладнання. Після цього демонтаж обладнання там, де поліклініка перебуває зараз, і перенесення його туди, тобто якийсь час це ще займе. Дорожньо-транспортна пригода, в якій травмувався 12-річний хлопець, сталася сьогодні у Хмельницькому. Про це повідомила старший інспектор сектору моніторингу Хмельницького відділу поліції Людмила Берестовська. За її словами, аварія сталася на вулиці Степана Бандери. Водій автомобіля БМВ на пішохідному переході збив 12-річного хлопця. Його ушпиталили до Хмельницької міської дитячої лікарні. У хлопця діагностували перелом лівої гомілки. Наразі водій, який керував вищевказаним автомобілем, встановлений. Патрульні поліцейські повезли його на освідування на стан алкогольного сп'яніння, вміст в крові алкоголю. Потерпілий доправлений до дитячої міської лікарні та наразі проходить обстеження. Автомобіль вилучений та поміщений на штрафмайданчик. Відомості щодо внесення в ЄРДР наразі не внесені, проходять слідчі дії і в подальшому буде встановлено. Це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше дивіться у наступних випусках. До побачення.